Вітні, привіт! З вами Тетяна Приходько. Сьогодні ми спілкуємось з директором по агрономії Східного дивізіону Continental Farmers Group, з Юрієм Піциком, у проєкті «Жито великих людей». Юрій, доброго дня! Доброго дня! Як вас занесло в цю велику історію по управлінню таким великим земельним банком? Історія досить довга, але, як не дивно, занесла вона мене назад додому, оскільки після закінчення університету Чернівецького, де я, власне, закінчив кафедру ґрунтознавства агрохімії, і поїхав на практику в Австрію. І з 95 по 2006 рік я там працював. І з 2006 року інтенсивно почалося розвивати сільське господарство в Україні, зайшли перші інвестиції іноземні, великі холдинги. Праця хліборова стала краще оплачуватися. І багато людей стала більш престижною. Багато людей, в тому числі я, вернулися на Україну і вирішили далі свою кар'єру вже продовжувати на батьківщині. І з 2006 року я почав працювати в групі компанії Амако. Був досвід співпраці з «Укрпромінвестагро». Власне, тільки минулого року, на початку минулого року, я вернувся назад в Тернопіль. То я був директором з виробництва «Мрія агрохолдингу». Минулого року у нас з'явився новий інвестор. Відповідно, у цього інвестора був актив компанії «Агро-ЛВ Лімітед», CFG. І дві компанії об'єдналися. Відповідно, земельний банк, 190 тисяч гектарів, розділили на два дивізіони. Східним дивізіоном, якраз напрямком агрономії, опікуюся я. Цікаво, що відбувалося за ці два роки. От як ви поділились на ці дивізіони? Наскільки це впливає зараз на рослинництво? Цілий рік проходила цей інтеграційний процес, і це дуже важко, тому що дві компанії були абсолютно з іншим історичним укладом. Поєднати оці традиції фермерського підходу агрохолдингу, це було надто важко. Але у нас був свій директор з інтеграції, йому це вдалося. Тому на даний момент ми маємо стандартні підходи, у нас стандартні регламенти, процедури і так далі. І ми, в принципі, знаємо, куди нам рухатися. Розкажіть, яка у вас структура посівів на цей рік запланована? Що змінили? Одна із технологічних змін по структурі посівних площ. Ми трошки збільшили кількість озимого ріпаку і, власне, озимих культур у структурі посівів. Тобто на даний момент вони займають близько 55% від усіх посівів. Раніше це було десь 40%. І раніше основна культура, на якій ми концентрувалися, яка приносила гроші, це був соняшник. Історично Агро-ЛВ, CFG вирощували більше ріпаку, тобто це була основна культура. От ці були дві відмінності, тобто 55% – це озимі культури, озимий ріпак, озима пшениця, озимий ячмінь. З ярих культур основні – це соя, її десь 25%, і відсотків по 12% – це кукурудза і соняшник. Як на вашу думку, яка з культур найскладніша для вирощування? З тих, що ми вирощуємо, це, я ще забув про картоплю сказати, картоплю і «Мрія» вирощували, і CFG, це були дві компанії, які в західному регіоні взагалі найбільше вирощували картоплі. Крім цукрового бурюку, це озимий ріпак, тому що, знову ж таки, оці посушливі періоди в серпні місяці, в вересні місяці, вже два роки підряд, не дають можливості отримати дружні сходи для посівів, які ми сіємо після 20 серпня. І, відповідно, якась частина площ, ну, напевно, піде під списання, тому що на даний момент частина площ навіть ми не отримали сходів. Невелика, але все ж таки там понесені вже затрати. Тому оці культури, вони найбільш складні в вирощуванні. Пане Юрію, а який австрійський досвід ви перенесли сюди, в Україну? Ну, я можу сказати так, не досвід, більше агротехнологічний, тому що він зараз в нас вже є. Тобто світ зараз глобалізований, доступ до інформації є. Ми використовуємо в своїй роботі відкриту інформацію, яка, наприклад, є в інститутах Німеччини. Цінним був досвід відношення до сільського господарства, тобто наскільки люди там вникають в ці деталі вирощування, наскільки вони приділяють увагу, як вони відносяться до роботи, наскільки скрупульозно вони виконують всі ці технологічні моменти. Оце більш цінно було донести це тут, в Україні. А скажіть, кожен агроном в вашому дивізіоні вміє рахувати біданий гектар? Так, звичайно, у нас
Є таке поняття навіть як техкарта поля, де кожне поле має свою техкарту і має так звану свою EBITDA. Онлайнова техкарта? Ця техкарта онлайнова, зараз ми її хочемо зробити так, щоб вона працювала безпосередньо через мобільний додаток на планшеті. От, і я думаю, що ми з наступного сезону вже це втілимо в життя. Тобто кожен агроном перед тим, як прийняти те чи інше технологічне рішення, він буде бачити вплив цього рішення на власне прибуток на цьому полі. А ви вірите в математику, що на 3000 гектар має бути один агроном? Залежить від того, який функціонал для агронома ми надаємо. Тобто, якщо це агроном все в одному, як то кажуть, як більша практика в Україні зараз є, він і операційний менеджер, він і агроном, він і організатор, то, напевно, справитися з цим важко. Тобто, нас... Пекар, пекар і аптекар. Так, нас такий підхід був до цього року. Ми розділили цей функціонал, ми створили окремо операційну службу і розділили агрономію. Агрономія займається суто агрономією, це моніторинг полів, це стратегічне планування, оперативне планування робіт на полях. Організаційні моменти, вони займають дуже багато часу. Відповідно, якщо цим функціоналом наділити агронома, в нього не залишається часу на інспекцію, на моніторинг полів. Власне, коли ми агрономію звільнили від цього, ми нарешті почали отримувати ту коректну інформацію з полів. А що вони кажуть? Вони задоволені цим? Ну, звичайно, так. Вони можуть приділяти увагу тому напрямку, в якому вони експерти. От, агрономії. Так? Тобто вони можуть виїжджати на поля, вони можуть моніторити, дивитися, більш вчасно знаходити певні проблеми і, відповідно, більш вчасно на них реагувати. Хочемо трошки поговорити про жито. Розкажіть, чи вирощуєте цю культуру в себе в господарстві і куди ви її направляєте? Цього року вперше посіяли жито на східному дивізіоні. В мрії до цього не вирощувалося жито, в CFG вирощувалося. Чому ми пішли на цей крок? Це в нас сталося на кластері Буковина, блок Глибочина. Це передгірська зона. Там специфічні ґрунти, оглеєні ґрунти, кислі. І вони з року в рік не приносили нам результатів по тих культурах традиційних, які ми вирощували. І ми вирішили дещо змінити підходи в плані того, щоб якщо ті ґрунти не приносять результат з традиційними культурами, знайти культуру, яка би не так реагувала на ці специфічно ґрунтово-кліматичні умови. І такою культурою виявилося жито. Я в своїй практиці раніше вирощував жито на пісках в Рівненській області, ну, піски, які, можна сказати, кар'єрні. Посіявши там гібридне жито, тоді це було теж гібриди КВС. Ну, на моє здивування, коли я приїхав потім на поле, не очікував знайти, бо бачив жито, яке вже було розкущене, практично там закрило всю площу. І ну, це дійсно та культура, яку ми можемо вирощувати без того, щоб це було збитково на тих таких проблемних, можна сказати, ґрунтах, ділянках. Звичайно, вона ще вимагає сівозміни, і треба нам в цьому плані далі рухатися в плані іншої культури, яка би далі за житом йшла. Це, ну, що може бути? Ну, це може бути льон, наприклад, а це теж та культура, яка таке витримує. То споживання жита невелике. Житній хліб, ну, звичайно, так, він користується попитом нас, але не можна сказати, що він в світі користується попитом. Так? Тому, напевно, ринок споживання, ну, раз, і по-друге, як кормова культура жито відсутня. Так? Тобто та ж сама пшениця фуражна чи ячмінь повністю практично йде на фураж і, відповідно, кількість його більша. Витрати на нього дешевші? Витрати, звичайно, дешевші. Добрив воно потребує менше, тому що воно виносить менше азоту, фосфору, калію на одиницю готової продукції. І також воно вимагає менше догляду за собою. Це інсектицидний особливо, від гербіцидів ми нікуди не дінемося, але інсектицидного, фунгіцидного захисту воно потребує менше. Це одна із таких нішових культур, як горох, гречка, наприклад, де є масові сплески цін, і тоді фермери, навіть великі господарства, починають їх вирощувати в себе. Ціна на основні культури, вона диктується світовим ринком. Так? Якщо людство
в своїх щоденних потребах жита споживає менше, ніж інших культур. Тому, власне, коли йде його перевиробництво, то ціна зразу падає. Мало з якої культури можна отримати 2000 доларів EBITDA з гектару. Якщо просто притримати культуру? Ну, я погоджуюсь, але немає гарантії, що ця ціна дійсно така буде стабільною та, на наступний рік. Тобто, якщо б у нас була впевненість в тому, що на наступний рік, скажімо, перед жнивами була би така ціна, то, звичайно, ми б знайшли можливості в потужностях складських і зберегли би зерно до цього періоду. Але, на жаль, такої впевненості в нас немає. А розкажіть трошки про технологію. Коли сієте гібридне жито, яке насіння, яку хімію використовуєте, як проходить збиральна кампанія? Ну, жито сіється найперше із всіх озимих зернових культур. Його можна сіяти вже в кінці серпня місяця, в першій декаді вересня місяця. Воно зазвичай куститься тільки осінню, тому потрібна сума активних температур, щоб воно власне розкустилось достатньо. Технологія вирощування не є якоюсь складною. Головне гарно підготувати ґрунт, щоб отримати рівномірні сходи. Догляд за посівами в першій половині вегетації, якщо, можливо, є ґрунтові шкідники, озима совка, можливо, інші, потрібно просто слідкувати, щоб вчасно внести інсектициди. І, в принципі, осінній захист на цьому закінчується. Якщо, звичайно, є тиск бур'янів, то їх краще теж з осені забрати. Весною це двохразова фунгіцидна обробітка. Якщо потрібно, теж гербіцидне внесення. Угу. Як правило, інсектицидів не застосовують, але якщо є сильний тиск, то можна, звичайно, потрібно внести також інсектицид. Ще який є один технологічний момент, жито, на відміну від пшениці і ячменю, воно більш високоросле. Зараз є гібриди, звичайно, які низькорослі, але все рівно воно вимагає більш рост регуляції, ніж ячмінь, тим більше пшениця. Тобто потрібно вносити два рази, особливо це, якщо стосується регіонів з підвищеною вологістю, два рази потрібно вносити рост-регулятор. І потрібно його вчасно внести, щоб жито не виляло. Ви працюєте в агрохолдингу. Зазвичай репутація України вважається, що це сировинна база. Як ви, як людина, яка була в Австрії, я думаю, що ви багато подорожуєте, багато дивитесь різного досвіду, бачите, як у вас змінюється компанія, да? Як ви вважаєте, що треба зробити для того, щоб стати країною з додатковою вартістю? Я думаю, все буде добре, як запуститься ринок землі, тому що на даний момент це основне обмеження, яке стримує потік інвестицій, а довготривалі інвестиції вони тільки можуть бути, коли буде база, на якій можна ці інвестиції будувати. Однією з такою базою це є право на власність на землю або довготривалий контракт. Маючи зараз справу там з тисячами пайовиків, це практично неможливо. Тобто побудувати якийсь, я не знаю, тваринницький комплекс і не мати впевненості в тому, що через 7 років ти продовжиш чи зрошувальну систему, чи інші там моменти. Це нонсенс. Тому я особисто дуже вже багато років очікую, що нарешті вже запуститься цей ринок. І просто я впевнений в цьому, що інвестиції Україна зразу отримує додаткову вартість. А як ви думаєте, люди, команди, ми зможемо з цим справитися? У мене, наприклад, тільки позитивні очікування від цього. Тобто я бачу позитивні зміни загалом в країні і очікую, що ми це відчуємо там найближчі пару років. Є у вас якийсь слоган для вашої команди? У нас дуже дружня команда, і ми радіємо з цього. Маємо спільні цілі, маємо спільні переконання, світогляд. Ми всі націлені на результат, ми всі хочемо досягти максимум, скажімо так. Тобто максимум результату, скажімо. Не завжди максимум урожайності – це максимум результату. Наш слоган – це бути успішними. Ми хочемо бути успішними – це наш основний слоган.
Для вас, для вашої команди в нас є невеличкий презент для того, щоб закріпити успіх. Це віскі з гібридного жита. Сподіваємось, що сподобається. Було б дуже добре, якби в нас таке виробництво тут нарешті наладилося, виробництво такого віскі. Ми б і з вами купляли точно український 100% віскі, правда? І ми б навчилися вирощувати жито такої якості, якої потрібно, щоб зробити такі віскі. Але так, я б пила український віскі, якщо б воно було. Добре, спасибі вам велике. Вам дякую. А ви, шановні глядачі, підписуйтесь на канал КВС Ukraine та дивіться історії жита великих людей.